Доброго вечора, Олексій Степанович. Дякую, що ви сьогодні в нашій програмі. Я знаю, що ви до 3-ї години ночі, перед тим, як приїхати до нас у студію, працювали на полі. Тим більше це важливо, що ви знайшли можливість і час приїхати. Зараз така пора гаряча. Сподіваюся, що буде цікаво вам протягом цих 30 з лишком хвилин спілкуватися зі мною, а нашим глядачам потім буде на нас з вами цікаво подивитись. Дякую за запрошення. Олексій Степанович, можу називати вас Олексієм, ви так сказали, перед тим, як ми почали працювати. Дякую. І хочу, раз уже почали говорити про тему, яка, власне, є, мабуть, центральною темою вашого життя, про роботу на землі, хоча сьогодні будемо спілкуватися і як з активістом громадським, і вже, мабуть, як з політиком, можливо, місцевого рівня, але все-таки. Отже, зараз непростий був рік, 20-й, з багатьох причин. Ясна річ, це ковід, але ще й посуха, якої, кажуть фахівці, що давно не бачили. Сіяли в суху землю протягом весни, літа, опадів не було. Зараз трохи восени щось є, але я не знаю, чи воно вже доречне. Ну, можливо, для посівів там озимих це знадобиться. От кілька цифр приведу, які озвучує українська зернова асоціація. В своєму жовтневому звіті в порівнянні з вересневим вони понизили прогноз валового збору врожаю зернових та олійних культур з 95,6 мільйонів до 87,5. Тобто порахували і зрозуміло стало, що ще менше, ніж планувалося. Відповідно, і експорт зернових вони теж вважають, що буде знижено з 56,3 до 53,9 мільйонів тонн. Які обставини на Бобринеччині – це південь області. Там, очевидно, ще було жаркіше, ніж по всій Кіровоградщині. Що сьогодні скажете ви? Що вдалося зібрати? Ну, в Бобринці є таке слово, ходить між нами – печалька. І от не міг я не сказати таке слово, бо зазвичай хлопці-фермери комунікабельні і в спілкуванні вони один з одним спілкуються. А от коли не було посуха і не було врожаю, телефони мовчали. От такий психологічний тиск, можливо, в чомусь навіть не то, що неочікуваний, небувалий. Бо те, що було в Бобринці, не тільки в Бобринці, в Україні, це погодні такі умови, які не пам'ятаю старожили навіть. Того, щоб кукуруза росла, на їй не пов'язався качан. І соняшник в три рази менша врожайність, заїжджаєш, і це 500 кілограм, 600 кілограм з гектара, це де було 3 тонни, де було більше 3 тонн. Але так в бункер дивишся і в чомусь навертається трошки таке, а що буде як далі? От в чомусь потрібно цих людей, які є хліборобами, які є на землі. Вони працюють на землі, така робота в їх. То в чомусь потрібно підтримати, навіть психологічно. Бо я розумію, що держава і бюджет той, що є в державі, збитки ті, які вони не повернуть. Воно вже не повернеться. Але в тому, що в людей будуть проблеми, вони вже є і з розрахунками, і з кредитними зобов'язаннями, не тільки з кредитними зобов'язаннями. Це життя, це тканина. Але коли погода внесла свої такі корективи, ця тканина рветься. І в чомусь люди не можуть, можливо, навіть людська підтримка пройде. Те, що пішов дощ, сіяли дійсно в суху землю. Посівний комплекс сіє, розвертається, ще раз заходить, а пиляка ще й не сіла. Бувало так, що не видно було, куди їхати, і все. Але посіяли. Дякуючи Богу, пішов дощ. І тепер маємо сходи. Да, можливо, частину площ не досіяли. Можливо, те, що планували, трошки внесли якісь зміни в той рік. Але люди працюють на землі. Як чи спека, чи не спека, а працювати потрібно. Є якийсь сигнал від держави, що все-таки буде підтримка не тільки, як ви сказали, психологічна, а й фінансова. Ви сказали, що є кредитні зобов'язання, це природно. Зазвичай восени, коли збирають врожаї, люди розраховуються за те, що брали в борг, купують або оновлюють якісь елементи складові техніки і таке інше.
якісь посили, що вас підтримують на рівні області, на рівні держави? Розуміння є, заявки, комунікації є, зв'язок є, є обіцянки. Наскільки ці обіцянки будуть потім реалізовані, ну, це питання часу. Ми розуміємо також, що потрібно було б участь страхових компаній, як за кордоном. Якщо в тебе якісь ситуації, які виходять з-під контролю, включаються страхові ризики. І страхові компанії несуть солідарну як участь з тобою, або, можливо, зменшення твоїх ризиків. Але в нас довіра до страхових компаній. От все вводиться в довірі. От наскільки ми на це розраховуємо. Держава, програма держави, щоб обов'язкове страхування на рівні, скільки бере на себе держава. Але я розумію теж бюджет держави і всьому. Знаю, в Бобринеччині фермери, мої колеги, кажуть, що затягнули паски. Всі програми, які були на те, щоб будувати якийсь паркан, можливо, щось вдома робити, можливо, купити якусь іноземну техніку. Ну, не тільки іноземну техніку оновитися. Ці програми всі звернулися. Зазвичай же ж фермери ще допомагають на території, де вони проживають. Це якісь соціальні проекти, я не знаю, заміна вікон у школі, чи там якийсь дитячий майданчик, чи щось інше. Мені здається, відчують неврожай усі. Ну, в цьому я теж трошки не погоджуюся. Не бачить ліва рука, що робить права. Якщо ця людина робить з власної ініціативи, то не треба на цьому піаритися. А так ми платимо податки. Тут все. От, потрібно, щоб всі сплатили податки і потім жити на ці податки. В тому, що приїде добрий дядя, поставить вікна, а потім кричить за мене, проголосуйте. 5 років того дяді немає. І, можливо, на якісь схеми з приватизації землі участь приймає той депутат. І ми на ті вікна. Ну, вікна, вони повинні бути стандартно. І м'ячі шкіряні, не якісь замінники, все. Але оце, щоб показати, наскільки ти патріот. Патріот – це всередині, я думаю, людини. Я тут з вами хочу не погодитися. Все-таки, коли людина має можливості допомогти, то, мабуть, варто це робити. Чи варто про це розказувати? Спірне питання. Але я особисто вважаю, що треба, аби зрозуміли інші, що коли ти маєш можливість бути корисним комусь, окрім себе, то варто бути корисним. Можливо. Тобто це ще й демонстрація, як мені здається, благодійності, благочинності, меценатства. Це традиція і класика, коли є люди з можливостями, і вони діляться цими можливостями. Така моя думка. Олексій Степанович. Але коли люди на державних коштах, на бюджеті розповідають, що це інша історія. Це інша історія. То де вони свої чи бюджетні наші? Це інша історія, як є відомий вислів, що не буває бюджетних, бувають тільки кошти платників податків. Так, це зрозуміла річ, очевидна. Ще питання щодо зміни ставлення до землі, користування нею в частині зміни кліматичних умов. Тому що сьогодні вже про це можна говорити з чітким прикладом, наприклад, цього року. Останніх, мабуть, років 5 така тенденція до того, що літо спекотне, а опадів все менше, в тому числі і зима. Згадайте ж, не було сніжинки, не бачили. Да. Так от, чи змінюють фермери підхід до того, що сіяти, коли сіяти, як сіяти, чи радяться з науковцями? Я питаю про це у вас, бо ви ще й голова Асоціації фермерів Бобринецького району. Очевидно ж, ви зустрічаєтеся з колегами і, мабуть, такі питання обговорюєте. Життя штовхає до змін. Так, є посівний матеріал, який посухостійкий. От Бобринець вже степ, яскравий степ, вже декілька років. І ми знаємо, як обробляємо поля, щоб менше культивувати, перевертати землю. Навіть для того, щоб знешкодити бур'яни, ми просто бризкаємо для того, щоб прибрати. Полишній раз, коли зайшов культиватор, ти випарив землю, вологу. Підняв її? Да, підняв вона. Той який шар, який перевертаєш, він обов'язково вологи не має. І в цьому теж, що не була зима безсніжна, запас весняної вологи був у нас критичний. І це все потягло за собою такі наслідки. От того, щоб запас вологи був, от я з радістю буду в Олексіївці чистити дороги, був би сніг. Це теж
як одна хліборобська така, не то що мрія, а тому пішов сніг та сів за руль трактора і почистив дороги. Сів в селі на Бобринець, ну це за щастя, коли ти знаєш, що цей сніг розтане. І потім... Бачите, це теж меценатство свого роду, тільки справи. Ну, це спосіб життя. Спосіб життя, так. Спосіб життя просто. Дивіться, чи розглядаєте ви можливість сіяти якісь культури, які раніше були непритаманні Кіровоградщині? Ну, в нас Бобринецький район, я не відкрию таку велику таємницю, що це соняшник. Це... Поля соняшника, бо кукуруза от показало, що вона згорає. Сою сіяли, також немає. Це не Новоархангельськ і не північні райони нашої області, а соняшник. От одна з не то, що конкурентних, економічно вигідних культур. Але в тому, що соняшник по соняшнику запас вологи глибини витягує. А якщо ти робиш аналіз ґрунту, а ми ось зробили в незалежній лабораторії, навіть Сполучених Штатів Америки, так вийшло ми. Зробили, і воно показало, що в землі не хватає азоту і фосфору. Угу. І якщо цю і решту там таблиці Менделєєва, сполуки, які не хватають, і от, наприклад, ти туди кладеш в землю, якщо ти робиш лабораторні якісь досліди, ти поповнюєш і все. А от вологу, от питання з вологою тут. Угу. Якщо є, то буде. Якщо про питання ні... з вологою. Знову ж таки, буду цитувати Дениса Шмигаля, який сказав, що цього року в Україні очікується врожай зернових на 7 мільйонів тонн менше, ніж минулого року і так далі. Але ось що, основна причина – негативний вплив погодних умов, це розуміють в уряді. І йдеться про те, що аграрії зверталися до уряду з проханням створити ефективну систему зрошування. І є такий намір у уряду в рамках проєкту «Велике будівництво», йдеться і про такі системи. Ну, я не знаю, як буде діяти уряд в рамках цього проєкту. Будемо сподіватися, що ефективно, але чи самі аграрії не розглядають імовірності створювати такі системи, бо ну, ви ж купуєте техніку для того, щоб прибирати врожай або його сіяти, а очевидно, вже сьогодні без таких систем врожаю просто не буде. А вода де? От просто я дивлюся, от де оця вода. Питання одне, можна зрошувальні системи зробити супер. Є зараз і системи, і приклади. В Ізраїль, наприклад, капельна система зрошування. Але в полі капельну систему, в садах примінюють, наприклад, є використання цієї системи капельної зрошення, і воно працює. Але поле 300 гектарів, капельна система там не працює, там полив потрібно. Полив з Дніпра качати воду, Кропивницький знає, от, що таке канал Дніпро-Кіровоград чи Кропивницький. От цей канал протягнути ще до Бобринця, щоб потім це ну, майже нереально. Чому? Місцеві річки, які були, вони ну, втратили рівень води менше. Я навіть скажу, що два ставка, які були в Златопіллі, їх нема вже. Був Пелиша в Червонопіллі ставок, і він хотів зробити там копанку таку, як цьому, щоб набирати в Оприцьку аж воду, щоб не їхати до цього, до колодязя артезіанського. Але він прокопав 5 метрів, води немає. От то, що рівень води в криницях, вода також не стало води в деяких селах, то з цим з водою в нас теж буде непросто. Це життєво необхідне, як люба рослина не буде без води розвиватися. Вода – це як логістика системи. Вона бере от корінь поживні речовини і потім до клітин рослини подається через воду все. От тут. Шмигаль що, не знає, що немає води? В чомусь заяви трошки їхні... Ну, мені здається, ставлю під сумнів. І так само з прогнозами, які врожаю. Саме гірше, коли ще тільки посіяли, а вже наш уряд звітує, що ми зберемо там небувалий врожай. У мене питання, на чому вони гадають? На каві чи на цибулі? На чому вони гадають? А потім вони зменшують прогноз. От ви знаєте, в нас зменшено. Іноді краще жувати, чим говорити, мені здається.
Про точку зору на продаж землі вашу ми вже знаємо. Да. Тому що ви озвучували її і друкованим виданням, і в інтерв'ю. Я нагадаю, що минулого жовтня, коли в Кропивницький приїздили гості з Києва розповідати про те, яким буде ринок землі, ви теж брали участь у цій зустрічі. Тоді це був заступник міністра розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства Тарас Висоцький. Ви його зустріли транспарантом, плакатом з цитатою Шевченка. Да. Я не буду цитувати, тому що є люди, які ображаються на неї. Да. Але... Чи те, як сьогодні відбувається юридично продаж землі, а він уже почався, да? Я ж не помиляюся, задовольняє вас? Моя позиція, думка змінилася. Я вам скажу одне природньо. Цей ринок є. Хтось називає його сірий, хтось називає його білий, хтось якийсь там чорний, але він є. Ну, от, і в цьому ринку приймають участь наші громадяни. З паспортом громадянин України. І закривати на це очі, говорити, що там мені не подобається. Можливо, там мені якісь питання незрозумілі, правила, по яких ми йдемо. Але це працює. Це працює закон про ефітемзіс. 49 років. Це те саме, що ти купив 49 років, і в тебе земля. Це право. Потім... дарують землю, потім заповіти пишуть. Це нотаріальні дії, які підтверджені нотаріусом. В чому тут теж? Це законне поле. І в цьому звинувачувати? Да, обходять, можливо, для ведення особисто селянського господарства ОСГ по 2 гектари. Так в нас от остання заява, що в нас вже не 7 мільйонів, не 10, як заявляли, 7, і не 7, а 2 мільйони. 5 вже приватизовані. Безоплатно віддані по 2 гектара, надані людям. Хто озвучив такі дані? Озвучив це Роман Ліщенко, ну зараз він керівник геокадастру. Він каже, що всі схеми, не то, що схеми, власники, які будуть в паперовому вигляді, які були накази, будуть оцифровані. І карта України буде з мапою, хто ці 5 мільйонів гектарів вже купили. А ми говоримо за якийсь ринок, але вже 5 мільйонів гектарів нема. Це дуже багато. І я знаю випадок в нас, в Олексіївці, орендар помер, то не пройшло 40 днів, по 2 гектара ту землю розділили. От швидко. І так само фермери, які йдуть з цього життя, але по спадщині воно, земля не передається. І цю землю знаходяться десь люди з Чернігова і з других областей, які отримують по 2 гектари. А потім ці люди кажуть, що ми й не знали, що ці паспорта дані і все працює. Яким має бути ринок землі з вашої точки зору, схематично? Ну те, що наводиться порядок. І, наприклад, я ніколи не казав дякую держслужбовцям. Ну це їхня робота. Я не то, що я консервативний якийсь. Але коли приїжджав на виставку Роман Ліщенко і звітував, скільки з роботи зробили вони. Агроекспо, маєте на увазі. Да, угу. Скільки вони роботи зробили. Ну от я взяв на себе такої... мужності подякувати. Да, тут багато дуже потрібно підняти, хто володіє землею, скільки і як. Це вже є. Уже володіють землею. От чи не в правовому полі це було, чи не використано декілька раз при отриманні 2 гектарів одна й та сама людина. Такі випадки є 2, 3 рази, 4. Тобто просто... моніторити правове поле цього процесу? Так, тільки так. Олексію, мали розмову з Романом Козяковим, який очолює Нацполіцію на Кіровоградщині. Так. Говорили, зокрема, і про рейдерство в області. Він працює у нас 2 роки, але він знайомий вже з проблематикою. Він говорить, що їхня головна задача – це превентивні заходи, тобто знати заздалегідь, які підприємства можуть там піддатися атаці рейдерів. І...
Які ваші враження щодо партнерства з правоохоронцями, з державними установами? Наскільки вони захищають аграрія від таких проявів? Пам'ятаєте, на Кіровоградщині цих випадків було багато, і вони були такі, що навіть з людськими жертвами, мається на увазі, там бійки були серйозні, я вже не кажу про майно, це мільйонні там цифри озвучувалися. Ви відчуваєте цього? Козяков каже, що вони працюють. Чи відчуваєте ви цю роботу? Потрібна довіра. Довіра один до одного і інакше ніяк. Чому фермери наймають приватні якісь охоронні структури, потім створюють саму аграрну самооборону, в Бобринці створена і багато входять фермерів? Бо ефективність. От наскільки в нас правоохоронна система є дійсно правоохоронною. Питання ж одне, здається, поміняли міліція на поліцію. А чомусь я був на зустрічі з ним і говорив одне. Моїй мамі 87 років, і моїй тещі 83 роки. Вони ще й досі бояться міліції. От. Я не хочу, щоб мої внуки і мої діти боялися поліції. В цьому вони бачили дійсно захист. От над цим ще теж потрібно працювати. Я не скажу, що є різні випадки, це різні люди, різні їхні долі і різна історія, як вони в поліцію попали, чи як вони, з яким мотивація, яка є. Але в тому, що довіра один до одного, це головне. От. В чомусь це теж є проблема. Про довіру до держави, до поліції, про те, як спілкуватися з владою, з її представниками, мабуть, ви маєте що розказати, тому що маєте довгий, великий досвід, досить життєвий. Я насправді спочатку знаю вас як громадського активіста, а потім уже більше ми з вами познайомилися як з аграрієм. Так складались обставини, за яких ми знайомилися. Ви були активним учасником Революції Гідності. Ви поруч стояли з Шміленком на Майдані, але не тільки під час Революції Гідності. Говорити свою точку зору на те чи інше, навіть якщо вона суперечила загальноприйняті, ви почали значно раніше. І я не знаю, мені здається, навіть отой транспарант, з яким ви приходили на зустріч жовтневу до представників з Києва, де обговорювали продаж землі, він теж має історію. Він Віктором Шміленко був виготовлений. Да. Як і коли почалася така ваша діяльність? Що стало поштовхом? Да, ви розумієте, одна позиція хлібороба, здається, там коси собі сій і нікуди більше не висовуйся. Бо вона ж, мене й мама питала, а навіщо тобі це треба, потрібно? Публічна людина коли стає, а в чомусь її небезпека є, бо ми коли виходили, це була влада, попередня, яка ми розуміли, що можливо якісь будуть і наслідки. Але в тому активна позиція, в чому проявляється? Багато в житті залежить від тебе. Якщо не все, то дуже багато. От твоєї позиції, от того, як, наскільки ти не тільки розмовляєш з людьми, наскільки ти відчуваєш себе. Ми розуміли також, що людей дуже важко підняти, але був Майдан, піднялися люди, потім був розстріл, Віктора не стало. В чомусь це теж є історичні події. Вони в історії, він герой України, він має звання Героя України, він не тільки мій герой, він мій герой в тому числі. Але він герой всіх українців. І, наприклад, одне, ті події, які були, а ми пройшли Помаранчеву революцію разом, і потім події різні, і з ринком землі, не тільки з ринком, з рейдерством, все. Ми приймали активну участь в цьому. Ви пам'ятаєте, коли ви перший раз вийшли з своєї громадянської позиції на площу, чи перекрили дорогу, чи на якийсь пікет? Що то була за подія? З чим була пов'язана? А коли побили дітей? От на Майдані, коли побили дітей? Ні, ми так завжди, в нас з Віктором в машині лежав біла тканина, рулон ми купляли, і балончики з фарбою. І коли ти стоїш просто без нічого, потрібно, щоб хтось підійшов і запитав, яка твоя позиція, все. А коли ти розтягуєш банер, і там написано «твоя позиція», зразу знімають камери і
бачить твою позицію, твою, ну, небайдужість, можливо, в тому. То в нас завжди в машині лежали тканина лежала і балончики різні з фарбою. Ми могли написати свою позицію, стати розтягнути у двох банер, і ми розповідали, чому ми сюди приїхали, чи в Київ, чи де ми знаходилися. Ми ж проїхали автомайданом також всю Україну. Це був 12-й рік. Ми проїхали, почали у Львові і закінчили в Сєвєродонецьку. Три етапи. Ми проїхали всю Україну з Віктором. Україну останніх років 10 гойдає добре. Да. Чи ви після Революції Гідності вже пройшов певний час? Це мало, звичайно. Ви праві, це історичні події, це так, грандіозні події для держави, досить молодої, і оцінку їм, мабуть, і там, скажімо, розуміння достеменне, що відбувалося і як, мабуть, ще сьогодні ми її не маємо. Наступне покоління. От, але все-таки вже пройшов якийсь час нашого з вами життя, так? Воно да, не таке, скажімо, тривале, як вся да, масштабна історія. Уже можемо щось аналізувати. У вас ніколи не було відчуття розчарування, можливо, або ви не шкодували, що так багато людей лишилися на Майдані, не повернулися додому? Але вони розуміли, чи вони йдуть туди. Я знаю Віктора, він знав, що він йде. І питання було поряд бути з такою людиною, а навіть слова блаженнішого Любомира Гузара, що коли запитав Ігоря Токаря, а ви Віктора Чміленка пам'ятаєте? Він каже, я погано бачив і чув, я цю зустріч не пам'ятаю, але з ваших слів я знаю, що ця зустріч була, і я дуже радий, що я зустрічався з такою великою людиною. Угу. Це слова блаженнішого Любомира Гузара. І я от був поряд з такою великою людиною. В чомусь розчарувався, зачарувався. Не зачаровувався, значить нема чого розчаровуватися. Раз. А друге, десь я таку приказку «невловимий Джо». А чого невловимий? Кажуть, його що, піймати не можуть? Та ні, він нікому не потрібний. То от я хочу бути, не хочу бути невловимим Джо. І в чомусь, коли повертаюся назад, а повертатися треба і дивитися, наскільки я не пішов відрив від людей. Це з тими питаннями економічно, як зараз люди живуть. У мене є мама, і ті 1900 гривень що, чи 2000, що вона отримує, це, ну, я не знаю, як можна прожити. А що можна людини, ну, не то, що вимагати, а очікувати, коли фінансово зараз шити бюджет, родини, діти, це дуже важко. Я теж розумію їхні, не то, що проблеми, це всіх нас проблеми. А в тому, що було вчора, слова Віктора Чміленка, Олексію, що було вчора, то все правильно. На цим можна дискутувати, що я б не так пішов, десь я щось можливо, але воно вже сталося. Ми можемо впливати на сьогоднішній день ще до вечора чи до ранку, і завтрашній день який складеться. Але все-таки події минулого свого життя аналізуєте. Я вам поясню, чому я питаю. Тому що ви вірно сказали, не зачаровувався, тому не був розчарований. Так. В 2004 році я теж була на боці Ющенка. Це була помаранчева революція. Я була журналістом і тоді теж. Власне, так я прийшла в журналістику. Чи було в мене розчарування? Так. І найпершим воно дзвіночком стало, коли був скандал навколо сина Ющенка, який, да, пам'ятаєте, можливо, ви це? Мерседес, машина. Якісь там були такі історії, так. І була не надто коректна відповідь президента тоді вже, журналістові, який задавав досить коректно, задавав це питання. Так. І тоді, очевидно, мої зачаровані очі, це ще була юність, я ще була студенткою, відкрилися. З тих пір вони більше не замилювались, більше рожевих окулярів не одягала я на себе. Я розумію, що ви вже свідомим дорослим чоловіком проходили Революцію Гідності, але все одно ж ви аналізуєте якісь речі. Я тоді аналізувала, що треба більш, там, не знаю, прагматично, мабуть, дивитися на ситуацію. Чи ви аналізували ті події і чи, ну, скажімо, змінили б якісь свої кроки? Якщо так, то які саме? Ну, слабі люди. Людина по своєму характеру, вона і егоїстична, і більше треба. Так само і я. В мене теж є різні, не хочеться, як коли вранці вставати. Ну, не хочеш, то не вставай. Ну, це така справа. Але хочеться полежати ще більше. Але сам до себе, вимоги суспільства. Коли ти стаєш публічною людиною, ти розумієш,
мені здається, що повинен розуміти, що це повинно все бути в тебе під мікроскопом, і все, люди на тебе рівняються. Відповідальність. Дивляться. Відповідальність, так. Але ж відповідальність, як там, любим все, а ворогам закон. Угу. Друзям, от, друзям, да, друзям все, от це все в нас має продовження. Так вийшло, що в Україні нема національного якогось лідера, як і в других країнах були. Можливо, в нас ще не сталося в Україні так. Але в чомусь це теж, я можу говорити за себе. От, це так само, як не хочеш робити, не роби так. І в цьому також, якщо ти публічна людина, вимоги до себе повинні бути. Обмеження. Ви підтримуєте взаємини з хлопцями, дівчатами, жінками, якими ви під час Революції Гідності разом були на Майдані? Трошки перейшла переоцінка, бо вибори президентські, десь я чув таке, що тільки помирилися в родині, а тут знову вибори. І в цьому теж я не буду якийсь ексклюзивний. Так, також є в реалі. Але я розумію їхній, наприклад, вибір, і я відношусь до це як суверенний. Людина має право, і тут нема. Просто тема спілкування тоді немає. Говорити тільки про землю, і який дощ був, яка погода, потрібно про майбутнє, яке твоє бачення. Якщо людина щиро ділиться з цим, я згоден продискутувати, можливо, в чомусь навіть погодиться. От я по ринку землі змінив своє ставлення. Це природно, якщо людина змінює за якимись обставинами, можливо, життєвими якимись, можливо, віковими, своє бачення, можливо, помилявся десь, можливо, якісь небагато інформації. Але ніякому разі не треба робити куміра, а потім робити ворогів. Просто люди десь пішли, десь контакти залишилися в мене, десь я дорожу цими. Всіми, Віктор Чмеленко говорив, в житті всі люди – це наші вчителі. Вчителі доброго, вчителі не зовсім доброго і вчителі зовсім не доброго. Але вони дають безкоштовно тобі урок. І от ти як скористаєшся цим, це твоє право. І вона також суверенна. Я не претендую. Я кажу просто, можливо, десь наші зустрічі ще будуть. І я буду приємно здивований. Але це життя. Про погляд у майбутнє. Я знаю, що ви теж хочете долучитися до роботи, скажімо так, в органах влади, органах місцевого самоврядування. Чому ви рішили зробити цей крок? Але я бачу, які поряд люди, я не скажу, вони хороші, погані, але на мені ж одні ті ж. І от як швидко вони прапори змінюють і одежу, вони в повітрі передягаються, і, можливо, кеди міняючи з кольору в другий колір. Але я подивився, це просто, мені здається, поки покоління молоде не прийде, а воно, я надіюся, що через 5 років все-таки буде молоде покоління мого сина, моїх ровесників, от тоді воно будуть якісь зміни. Оці, що 28 років не то, що обіцяли, а керували. Вони ж були причетні до українського політикуму, не тільки політикуму, а до виконавчої влади, до законодавчої влади. А вони кажуть, що нам не було можливості. То я думаю, що треба, щоб вони пішли на політичну пенсію. Так, буде толерантно, куди пішли на політичну пенсію. Олексій, я вам дякую за розмову сьогодні. Бажаю хороших ворожаїв усім нам, звичайно, вам у першу чергу. І гарного здоров'я, тому що цей рік нас не жалував.
Тому, аби всі були здорові, це найголовніше. Аби був мир в Україні, дякую, мир в душі і в серці. І до зустрічі в контексті вже нової вашої діяльності, раз ви ухвалили для себе таке рішення. Да, Василь. Дякую.